Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, саме в цей час, коли вам зручно, і якщо ви хочете отримати актуальну інформацію, саме виходить проєкт «Це важливо». Говоримо про теми, які стосуються нас як суспільства, як країни, так і особливо міста Запоріжжя. До речі, про місто Запоріжжя, насправді про наше місто знають багато по всьому світу, і це завдяки співпраці з містами-побратимами. І саме це питання стало найактуальнішим, особливо з часів широкомасштабного вторгнення, у разі допомоги саме цих міст, країн, нашому місту в подоланні будь-яких питань. Саме про це ми і будемо говорити з нашою гостею в цій студії. Тож радий вітати директора комунального підприємства Інститут розвитку міста Запоріжжя Запорізької міської ради пані Вікторія Гінтаєва. Вітаю вас, пані Вікторія. Ви були вже нашим гостем на цьому проєкті, і ми говорили про насправді про ту допомогу, яку ми можемо отримати від міжнародної спільноти. Але нашу розмову хотів би з вами почати, тому що у нас можуть бути правильними або неправильними асоціації з питань, що це взагалі за поняття «місто-побратим», і взагалі скільки в Запоріжжі є міст-побратимів, і що це за міста? Так. Місто-побратими, дійсно, це така, знаєте, на сьогоднішній день тема, яка активізувалася дуже-дуже. І наше місто Запоріжжя має на сьогоднішній день 8 міст-побратимів. Було більше, але одне з міст було в Російській Федерації, ми припинили взаємовідносини. Це такий великий напрямок роботи, який виконує Інститут розвитку міста повністю, вся наша команда і Запорізька міська рада в цілому. Чому? Тому що це не тільки мати статус «ми міста-побратими», і це як, знаєте, як друзі, як партнери, але це й постійно підтримувати взаємозв'язки. На сьогоднішній день у нас укладено 8 договорів про співпрацю з різними країнами. Це в нас Лахті, Фінляндія, Ашдот, Ізраїль, Лінц, Австрія, Ічкан, Китайська Республіка, Оберхаузен, Магдебург, це Німеччина, Бірмінгем, це Англія і Бельфорд, це Франція. Ми в останні періоди не дуже була активна співпраця з різними містами, тому що ми розуміємо, їх 8, це 8 напрямків, це 8 різних країн, 8 різних культур. І в кожному окремому випадку потрібна була своя лінія комунікації. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з більшістю міст. Після 24 лютого 2022 року взагалі змінилася траєкторія і комунікація в цьому напрямку, тому ми вибудовуємо новий алгоритм роботи. Мабуть, більше раніше було культурологічний напрямок. Так, була культурна, освітня складова. Перше місто, я б хотіла зазначити, з яким було укладений договір в цьому році, було 70 років. Це місто Лахті, Фінляндія. Ну і це по відомій локації в місті, всі знають, да, про це. Це ресторан Лахті, так, да, вулиця Лахтінська. Тому про це місто майже знає, ну, кожен запоріжець, це 100%. Так. А останнє, з яким уклали договори, це 2011 рік, місто Ашдот, Ізраїль. Різні взагалі міста, різні культури, але війна об'єднала нас в одному напрямку. Це не тільки гуманітарна сфера і гуманітарна допомога. Все ж таки, ми, ви ж знаєте, трошки, може, звикли до реалій, які є в нашому місті, і з містами-побратимами ми проговорюємо не тільки напрямок гуманітарного, допомога, а це і комунікація, обмін досвідом. І ми бачимо дуже великі, знаєте, сподівання і про те, що ці міста будуть допомагати нам відновлені. Не тільки там в будівництві, в надання тих чи інших там коштів, але й допомога наша в стратегічному баченні і відновлення нашого міста. Чи потрібно, якщо за аналогією брати країни і міста, як Міністерство закордонних справ є в кожній країні нас представниці, чи нам потрібно мати якийсь ось такий орган представницький, ну, на кшталт схожий на Міністерство закордонних справ у кожному цьому місці побратимі? Дивіться, як відбувається взагалі комунікація. В місті Запоріжжя Інститут розвитку міста є організаційно-комунікаційно-інформаційним центром з містами. В кожному з них, з цих міст, є відповідальна особа, відповідальний департамент, який відповідає саме за комунікацію з містами-побратимами. Ми не
просто там пишемо листи до когось. Вітання. Вітання, так. Ні, в нас кожного тижня є листування, телефонні розмови, месенджери – це вже для нас звична справа, в Телеграмі, Вайбері, тому що з кожним містом різний рівень комунікації. І це не тільки там «дайте нам щось», ні, взагалі про це мова й не йде. Це люди, які просто питають, як у вас справи, як взагалі місто, чим ми можемо допомогти. Да. І вони переймаються. І якщо ми говоримо про комунікацію, це один момент. Другий момент – це спільні справи. Це і надання допомоги, це і планування спільних справ, планування спільних проєктів. А як історично це взагалі цей контакт склався? Це які запоріжці, які виїхали колись за кордони, захотіли мати ось такий саме зв'язок між містами? Як взагалі знаходились ці контакти? І як вони зараз поновлюються, і як шукаються? Чи ці міста самі виходять до нас на діалог? Розумієте, це в кожному випадку окрема ситуація. Якщо ми там, от останній візит був до Лахті, тому він для мене такий свіжий, що коли взагалі міста побрати європейським містам, і це така, знаєте, ну, дипломатія, що потрібно мати партнерів саме в рамках побратимських відносин. Не просто там міста, з якими ми там товаришуємо, дружимо. Це є такий відповідний момент між органами місцевого самоврядування, рівень взаємодії, коли ми розуміємо, що ми є товаришами, що ми є містами, які чимось схожі, культурною, географічним розміщенням. Тобто є різні ознаки, по яким ми можемо далі співпрацювати. Ось за місто Лахті. Коли обирали міста, які хотіли б мати побратимів, то Лахті неправильно переклали. І це було місто сталеварів, а вони подумали, що це місто сталерів, тобто столярі, які працюють по дереву. Фінляндія – це ж країна дерев, екологічна чисто. І вони думають, о, в нас це щось місто, схоже, там, схоже да, що там столярі. За промисловою складовою. Так, але так, це так. Не сталевари, це ж трошки інші метали і деревина. Але і вже це... потім пізно було передумувати. Потім, так, да, вже пізно було, і вони всі так посміхаються, що ми трошки, в перекладі була помилка, але все ж таки дружні відносини, 70 років вони є. На сьогоднішній день, коли ми хотіли побрататися з новими містами, ми переглядаємо історію. Ми переглядаємо, наприклад, місто Чатанога в Сполучених Штатах Америки. Їх мешканці цього міста будували Дніпро ГЕС. І вони проживали в нас на правому берегу. Так, і ми всі ці історичні факти піднімаємо і дивимося, як ми можемо знайти точки дотику, що в нас є спільного. Спільне там на сьогоднішній день вийшли з комунікацією там у Франції, місто, не буду говорити, яке ще, тому що немає відносин. Так. Але вони говорять про те, що дивіться, в нас є аеропорт міжнародний, є річковий порт, в нас є така логістична тобто розміщення, як побудувати у вас. Побудувати такий місток. Так, і ми дуже хотіли, ми схожі по такій інфраструктурі, якими ми хотіли б з вами товаришувати. Є острів Уайт, це в Англії, який каже, а ми острів, і орган місцевого самоврядування на острові, а у вас є острів Хортиця, ну, давайте так, будемо така складова, можна товаришувати да, островами. Тобто це різні історії в кожному окремому випадку. Але знаєте, міста-побратими – це, як я уявляю, це місто, де навіть наші мешканці повинні знати про те, що це дружнє місто. Коли ми туди їдемо, ми розуміємо, що це місто, яке знає нашу історію. Він знає, знайомий з нашим устроєм, допомагав неодноразово. Це трошки приємніше. І в Оберхаузені, до речі, більше всього кількість наших переселенців в Запоріжжі. 2300 знаходяться в місті Оберхаузен. І я думаю, що це один із факторів, тому що вони знали, що Оберхаузен – це місто побратими, що можна було прийняти якраз людей, які хотіли так виїхати для безпеки саме за кордон. І про це я хотів поговорити, що у вас зараз саме Інститут розвитку міст, який ви очолюєте зараз за часів широкомасштабного вторгнення, набув трошки навіть інших сенсів у якості роботи і допомоги. Ми розуміємо, що коли буде вже після нашої перемоги мирний час, можна говорити про співпрацю економічну, туристичну, навіть мати якісь льготи, якщо приїжджають ці люди з цієї країни і міста до нас, вони знали, що вони тут можуть зробити. Коли ми приїжджали до них на екскурсії або в гості, щоб у нас була якась, ну, умовно, не пільга, але можливість там дізнатися чогось більше. Зараз як змінилося саме з часів більш гуманітарного напрямку роботи ваша функція і ваша робота? І яка ось тут користь є запоріжцям від міст-побратимів?
Інститут розвитку міста рішенням сесії визначений як хаб, який приймає всю гуманітарну допомогу і є комунікатором з міжнародними партнерами. Тому, якщо будь-який донор, міжнародна організація хоче звернутися і допомогти, то ми повністю логістика, організаційні всі питання закриваємо. Щодо міст побратимів, ми є, знаєте, як віконцем, звідки міста-побратими визнають, що потрібно, яка потрібна допомога. І вони самостійно виходять на комунікацію. Дуже мало було листів, де ми щось там прохали, чи будь ласочка. Ні. Кожне місто-побратим знає, що є відповідна інституція, і вже комунікація йде, що в нас є така допомога, чи потрібно. А скажіть, будь ласка, в чому тут специфікація такого товару? Чи потрібно до лікарень? І така от активність, взаємозв'язок і діалог з цими містами побратимам. В Австрії ми ще до цієї комунікації залучаємо посольство України в Австрії, Лінц. Тобто з кожною країною відбувається по-різному діалог. І це трошки ускладнює, тому що у німців, там, знаєте, так, перфекціонізм, документи, все ми чітко, важко, там є такий певний витриманий період. У австрійців також. У поляків це дуже швидко, тому що вони близько до кордону. Але допомога, вона є системною. Ми хоча б раз на тиждень, на два комунікуємо з цими містами-побратимами. Чи можете ви заперечити той факт, знаєте, що в інформпростір багато чого закидують, і чи стали саме міста-побратими більш прискіпливі в своїй допомозі, і чи втомилися вони нам допомагати? Чи можете ви сказати, що це насправді наративи, ми розуміємо, звідкіля вони йдуть? Це я впевнена і говорю так, знаєте, впевненістю кожною денною роботою підтверджую, що це дійсно інформація, яка не підтверджується тими діями. Тобто є чітка допомога. Планова, чітка робота, і вона, розумієте, різнопланова. Це не тільки надати там швидку допомогу для наших лікарень. До речі, Оберхаузен надав 2, Лінц надав 2 швидкі допомоги. Тобто 4 швидкі допомоги, які прийшли від міст побратимів. Автотранспорт, який допомагає комунальним підприємствам, які знаходять до Елуаду, до водоканалу, до теплових мереж, до соціальних служб, які автотранспорт, який ми отримуємо. Це такі великі, да, там медичні обладнання, ліки, але це ще запрошення наших дітей на відпочинок, на оздоровлення. Цей був в нас. Я хочу сказати про те, що це не тільки гуманітарна допомога, щось матеріальне. Це культурні виставки в меріях міста Оберхаузена, Магдебурга, Лахті. Відбувалися виставки 100 днів війни, в риси війни в місті Запоріжжя. Тобто це були телемости про те, що наші люди розповідали, як нам живуть. Містам, побратимам цікаво, як ми тут і щодня проживаємо. Ну, треба тримати цей інформаційний і культурну складову для того, щоб про себе нагадувати західному суспільству. По-перше, нагадувати. По-друге, ми розвіємо ці фейки, які є в інформаційному просторі, що відбувається, як відбувається, тому що велика кількість європейців думали, що Запоріжжя окуповане місто. Вони не розуміли, так, що так. Частково Запорізька область, а не місто Запоріжжя. Тому культурна складова дуже важлива. Департамент культури далі вже комунікує з відповідними містами. На сьогоднішній день з Лахті ми проговорили про те, що будуть відповідні там спільні ефіри. Той проєкт, який запустив канал МТМ, ми також їм надали з перекладом на англійську мову, да, субтитри наживо, мабуть, правильно? На межі, ми все передали, вони з перекладачем все перевіряють, верифікують і будуть ретранслювати на своїх телеканалах. Ну, так, і я думаю, що ми як телеканал теж зацікавлені в співпраці, теж готові приймати їх так, продукти, і ми це, робити телемости, ми це, проговорюємо, це було б цікаво. Ми оновлюємо договори про співробітництво, тому що вони були в 50-х роках, 80-х роках, і це вже було колись те, що в нас не є на часі, а на сьогодні головне – це культура. І ми у культурний напрям говоримо, що відбувається. Далі – це освіта. Це і побратимство між тими чи іншими освітніми закладами. Освіта – це відвідування цих країн. І діти наші зможуть не тільки оздоровитися в безпеці, якийсь певний час побути, але вони почують мову, побачать культуру, і вони це вже зможуть усвідомити. Третій компонент – це наш спорт. Наші спортсмени тренувалися на базі Оберхаузена, локомотив, ДЮСШ локомотив, і далі вони вже були в них первенство і в чемпіонаті світу, і в чемпіонаті Європи, тобто країни допомагають. Лахті наразі запрошує наших спортсменів по різним напрямкам, для того, щоб вони тренувалися на їх олімпійській базі
базі Паюлахті. Тобто ми проговорюємо різні напрямки співпраці. Це, я так розумію, буде там цікаво, навіть якщо ми говоримо про зимові види спорту, в тому числі, так, з оглядом саме на географічну складову. І тут треба нам, як ви кажете, що багато років тому закладалась саме ця спільна дружба і взаємовідносини, щоб ми теж, щоб було розуміння про нас як про країну не пострадянську, а про нас як Україну, країну, яка має насправді велику історію і позбувається саме цього пострадянського розуміння саме на європейському просторі. Ви казали про месенджери, через які ви щоденно спілкуєтесь. Є, чи є можливість, щоб делегації саме з цих міст побратимів приїжджали зараз до Запоріжжя, чи готові вони, чи ви можете комунікувати взагалі? Ми розуміємо, що в дипломатії, в будь-яких взаємовідносинах треба ще й наживо зустрічатися, не тільки в месенджерах, тому що деякі питання і довіра саме йде безпосередньо через спілкування один з одним. А вже ж, це дійсно, ми ж розуміємо, що живе спілкування, коли ми бачимо один одному, це, ну, не замінить будь-який онлайн-ефір. На жаль, безпекова ситуація не дозволяє нашим партнерам приїхати до міста Запоріжжя, тому що в них є певні вимоги, наприклад, якщо ось останній візит до Лахті, їм потрібен дозвіл через Міністерство закордонних справ. Вони дуже хочуть приїхати до нас. Запитають, чи можливо, чи неможливо. Європейці також, ну, ми розуміємо той факт, що навіть вантажі раніше тільки до Дніпра доходили, до Запоріжжя вони бояться. Тому що ми розуміємо, європейці, коли бачать, що тут стріляють 30 кілометрів, то для них це важко. І вони говорять, ми приїдемо, коли закінчиться війна. Наші делегації не дуже часто виїжджають. Я, знаєте, теж є такий певний момент, що куди ви там їздитесь, у нас війна, з людьми потрібно домовлятися в особисто. І міста побратимі, будь-які партнери хотіли бачити перших осіб, тому що перші особи – це є запорука вже політичної волі, і, ну, певні гарантії є на ті проекти, які ми проговорюємо. На жаль, не можемо ми так часто виїжджати і спілкуватися особисто, тому що коли є певна делегація по всім напрямкам, ми можемо охопити більше напрямків. Ми відвідуємо університети, відвідуємо школи, ми можемо переглянути виробництво. А вже ж, тому ми з кожним проговорюємо, це такий кластерний підхід. Якщо ми говоримо про обмін досвідом серед вищих навчальних закладів, це наші в майбутньому працівники, да, це бізнес, який може до нас повернутися. Я впевнена, що Запоріжжя буде майданчиком для відновлення Південно-Східної України. Тому що в нас залишився річковий порт, залізниця, дороги державного значення і міжнародний аеропорт. Все це можна використовувати, так, насправді. Але про це потрібно говорити. Те, що ми там робимо, інвестиційні паспорти, пишемо там певні статті, да, це добре. Але коли ви зустрічаєтесь віч на віч, ви проговорюєте, і у вас в діалозі виникає дуже багато спільних моментів, і ми вже проговорили на одну тематику, давайте подумаємо, а де ваш партнер? І це не замінить особисте спілкування, будь-які месенджери. Мені здається, що треба не забувати не тільки про міста побратими, а просто про міста, які теж долучилися до допомоги, таких теж вистачає, не завжди були оформлені саме до цього моменту якісь відносини, просто є інші країни, інші міста, які теж, я так розумію, додаються. Так. І що це, чи багато таких міст, і чи можуть вони вже в майбутньому стати побратимами, розглядаєте ви таку можливість? Багато таких міст взагалі? На сьогоднішній день ми маємо контакт десь близько 100 різних організацій. Це міжнародні фонди, це й благодійні організації, це й міста побратими. Тобто ми активізували роботу, яка, ну, на жаль, не була в такому ритмі 2 роки ще тому. Дійсно, до нас звертаються самостійно наші мешканці, як ви говорили, які виїхали до різних міст Європи, Америки і Азії, які хотіли б допомагати нам в налагодженні співвідносин з тими чи іншими містами. Звертаючись до місцевих муніципалітетів. Муніципалітетів, так. І проговорюють, що там в них є там певні діаспори, певні спільноти, які говорять, що ми запоріжці, дивіться, ось наше місто, ми б хотіли. І у нас є такі, були онлайн-зустрічі, просто навіть з тими містами, які сказали добре слово і почули, як ми тут живемо. Це навіть для нас важливіше, ніж там якась, ну, іноді буває і так, матеріальна допомога, коли люди, ми розказали, як
все відбувається. Країни Європи і велика кількість, це з Іспанії на початку, Португалія, Іспанія, Італія прийняла наших дітей-сиріт, навіть не наше місто-побратими, які вони просто міста, які мали бажання. Польща, велика кількість міст, які в Рославі, Гданськ, які мають в себе велику кількість міст-побратимів, але нам допомагають. І коли я говорю, може, ми будемо побратимські відносини з вами оформлювати, вони говорять, так, але не на часі, тому що головна функція наразі – допомога, комунікація, а далі вже будемо формалізовувати ті чи інші наші відносини. Всі партнери хотіли б долучитися до відновлення в той чи іншій формі і порадити, наприклад, фіни, їх бізнес каже, ми готові консультувати ваші проєктні організації, студентів дизайнерських факультетів, як взагалі, які світові тренди, які європейські норми щодо проєктування, для того, що коли починався етап відновлення, у нас проєкти були готові саме під європейські стандарти. Тобто кожна країна, Америка теж долучається до нас консультаціями, в стратегічному плануванні. Якраз питаннях і відбудова, відновлення країни, і саме Запоріжжя в тому числі, я так розумію. Так, тому що, знаєте, от кожного місяця дивлюся, щось завжди міняються різні країни, які будуть відновлювати Запорізьку область. То була Австрія, потім Фінляндія, тепер я бачила чи Литва, чи Латвія. І ми не акцентуємо на цьому увагу. Ми просто співпрацюємо. Або наші мешканці, які виїхали і допомагають, як ви з Іспанією, нещодавно приїжджала від Реалу Мадрида, була допомога нашому футбольному клубу. Тобто це наша дівчина з Запоріжжя, але вона мешкає в Іспанії і вона допомагала. І має контакти, через які можна налагодити такі відносини. На сьогодні був запит від Литви, що вчителька української мови, кажу, чи могли б мені надати книжки, щоб діти вчилися і бачили ці паперові книжечки з українською мовою. Так, ми зараз відправимо посилочку з тим, щоб діти був такий клас з 1-го по 11-й. Це волонтерка, вона просто вчить українську мову. Каже, я онлайн книжки не люблю, чи можете передати нам друкованому вигляді? Ми їх назбирали, також передаємо. І ми з Запоріжжя надаємо допомогу нашим українцям, які знаходяться в містах побрати. Які тут нам, якщо можна коротенько вже наприкінці програми, а яким тут нам правильно побудувати місток, щоб ми розуміли як суспільство, що є псевдобратерство, яке більше насправді схоже на завойовування, що в принципі зараз відбувається. І є дійсна братерська, сестринська допомога від країн та міст Європи. Мені здається, що треба і нам, як суспільство, розуміти, що ось так допомагають, ось так поводять один з одним брати та сестри. Ну, думаю, 24 лютого, знаєте, стало такою межею, парканом, який повністю надало усвідомлення нам, що дійсно хто наші брати і сестри, хто допомагає нам добрим словом, хто надає руку допомоги, хто приймає наших людей, хто приймає наших дітей, хто забезпечує і повністю співчуває і допомагає нашій Україні. А хто прийшов забрати те, що не їх, і я не знаю, це, мабуть, по-тваринськи відноситися до людей, до дітей, до території, яка є. Відлуння війни ще буде дуже-дуже довго, і я впевнена, що кожен мешканець Європи, Запоріжжя, України розуміє, що таке брати, хто такі не брати і як потрібно відбудовувати. Міста побратими і міста, які дружні і відкриті до нас, показали, що це просто добре слово, це просто комунікація, це запитати, як справи, запросити у гості і кожного дня кожен місто побратими, з ким я контактувала, говорив, у нас день розпочинається з новин, як що відбувається в Україні, в Запоріжжі. І мені здається, що тут треба бути вдячним містам-побратимам. Знаєте, що іноді люди думають, що їм хтось щось зобов'язаний, в тому числі, якщо вони виїхали до Європи, їм зобов'язані інші країни допомагати. Це не так. Це робиться від щирої душі. Так. І нам, як суспільству, треба бути теж вдячним і своєчасно подякувати тим містам, людям, країнам, які надали нам допомогу. Кожного дня, знаєте, дякую, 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 проговорюю про те, що це люди з великим серцем,
які допомагають нам. І усвідомлення кожного з нас, ми навіть, знаєте, ставимо таке свідомим суспільством, коли перестанемо як должне, що гуманітарна допомога, де вона, коли вона буде. Це взагалі не питання. Люди хочуть допомогти нам, і ми повинні просто з вдячністю говорити. І на сьогоднішній день це така ситуація. І коли ми комунікуємо з містами-побратимами, всі говорять, там ви тільки гуманітарку не просіть. Кажу, дивіться, місто Запоріжжя вибудував так відносини, що ми є партнерами. На сьогоднішній день ми потребуємо їх допомоги. Але в майбутньому ми можемо стати їх партнером в іншому. І ми можемо розвиватися, ми можемо вчити історію, ми можемо освітянські якісь заходи проводити. Ми після війни змінимо взагалі вектор співпраці. І ми будемо як партнери, а не як місто, яке тільки щось вимагає. І я думаю, що наші міста побратими, допомагаючи системно, усвідомили цю позицію, що ми не є прохачами просто, щоб щось роздати. Ми місто, яке стратегічно бачимо, у нас є бачення того, що ми хочемо і яка роль кожного з нас. Да, і ще не забуваємо і насправді про допомогу військовим теж від країн Європейського Союзу і в разі підготовки, і в разі реабілітації та допомоги, якщо ми кажемо вже про медичну допомогу, тому насправді це ще великий напрямок і допомога саме від цих країн. Дякую, що завітали до студії. Директор комунального підприємства Інститут розвитку міста Запоріжжя Запорізької міської ради пані Вікторія Гінтаєва була гостем нашої студії. Дякую вам. Що ж, ми продовжуємо, як завжди, збирати багато цікавої інформації та інформувати кожного саме мешканця міста Запоріжжя. Тримаємось, допомагаємо один одному, не забуваємо, що наша перемога все ближче. Головне – не забувати допомагати Збройним силам України і один одному. З цим і продовжуємо працювати саме для вас.